Маленький коник-стрибунець собі в траві блукає. Для квітів молодець мелодію заграє. Не раз буває в лісі, коли серед гілок співучої пташини не чути голосок. Адже вона не хоче змагатися із тим, хто має гарну скрипку та золотий смичок. Напевно, в цілім гаю нікого більш не знайду, хто краще всіх за коника на скрипочці грає. Та квіти звеселяє. Ось про такого коника, який гарно грає на скрипочці, заспіває вам Соня Грусєвич, Кузнєчик.